Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Сьогодні у Раді Європейського Союзу розглядають механізм скасування візових вимог для українців. Питання внесене до порядку денного засідання Комітету постійних представників країн-членів Ради ЄС. Говоритимуть про механізм зупинення безвізових режимів. Щойно дійдуть згоди, почнуться переговори між інституціями Європейського Союзу. Після цього візову лібералізацію мають затвердити на пленарному зібранні Європарламенту та на засіданні Ради ЄС. Українці Микола Карпюк та Станіслав Клих подаватимуть позов до Європейського суду з прав людини. Про це повідомив їхній адвокат Ілля Новіков. Папери передали через українських консулів. Обох політв'язнів незаконно утримують у російській в'язниці з 2014 року. Їм закидають участь у російсько-чеченській війні на боці чеченських солдатів і вбивство російських військових у Грозному. 26 травня Верховний суд Чечні засудив Карпюка і Клиха до 22,5-20 років ув'язнення відповідно. Восени цього року Московський суд відхилив апеляційну скаргу засуджених. Ані Карпюк, ані Клих свою провину визнавати відмовляються. Від Гааги не втечеш. Відмова Росії ратифікувати Римський статут – це суто політичне рішення, яке лише погіршує репутацію Федерації на міжнародній арені. Такої думки європейські правозахисники, на думку юристів, президент Путін намагається підірвати репутацію європейських судових установ, бо розуміє, рішення Гааги щодо анексії Криму буде на боці України. Відмова Росії від Римського статуту не завадить Міжнародному кримінальному суду покарати винних у воєнних злочинах, скоєних на території Криму. Про це заявили представники Європейської правозахисної організації. За словами юристів, Гаазький кримінальний суд уповноважений розслідувати порушення міжнародного права на території України та окупованого Криму. Цей жест не матиме юридичних наслідків, тільки політичні. Це спроба показати Міжнародний кримінальний суд несправедливим. Дії Росії не вплинуть на розслідування. Україна входить в юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Тож росіяни, які скоїли злочини на території України та Криму, можуть бути покарані Гаазьким судом. Побороти безкарність. З цією метою до Міжнародного кримінального суду були подані чергові докази злочинів Росії на території окупованого півострова. За словами юристів, Гаага має вивчити факти порушення Женевського і Римського статутів у Криму за останні 2,5 роки. Докази правозахисна організація збирала з самого початку російської анексії. І от нарешті вони опинилися в офісі прокурорів. Ми задокументували низку злочинів, серед яких убивства, викрадення, катування, заволодіння приватною власністю, примусове переміщення представників корінного народу і ще безліч фактів утиску прав людини на території окупованого Криму. Наразі інформація, яку правозахисники передали прокурорам, знаходиться на стадії попереднього розгляду Міжнародного кримінального суду. Проте юристи закликали не чекати швидкого переходу до стадії розслідування справи. Мовляв, Гаазький кримінальний суд – дуже повільна інституція, тож розпочнеться розслідування не раніше, ніж за 2 роки. Місце хаті Деканоїдзе недовго порожніло. Міністр внутрішніх справ уже знайшов заміну екс-голові Національної поліції. Щоправда, Вадим Троян, який від сьогодні очолив патрульну службу, значиметься на цій посаді лише як тимчасовий виконувач обов'язків. А далі конкурс. Арсен Аваков констатував, така процедура призначення не передбачена законодавством. Проте роль головного копа країни повинна взяти на себе людина із беззаперечною репутацією як з боку населення, так і міжнародного політикуму. Що ж до новопризначеного Вадима Трояна, то його в минулому пов'язують тісні бізнес-відносини з Аваковим. А далі був полк Азов, де Троян став заступником командира. Національна поліція – орган вне політичних структур, ігор, вертикальність, дисципліна і порядок. Сьогоднішнього дня вертикаль очолює Вадим Троян. У нас завдання перед поліцією залишаються ті ж, які були. Це закінчення реформи, це повний набір кадрового составу, і це якраз завдання по те, що поставив нам Кабмін. Це розкриття, розкриття і кожного дня розкриття. Дорожній фонд з'явиться в Україні вже за рік. Сьогодні у рамках так званого Дня інфраструктури Верховна Рада підтримала 2 закони, які змінять фінансування автошляхів. Натомість із ощадливістю тепла не склалося. Парламент відправив на доопрацювання законопроект про енергоефективність будівель. Більше далі у сюжеті.
Перші платіжки за опалення, шок і обурення українців змусили депутатів знову заговорити про енергоефективність будинків. Країна вже запровадила низку проєктів для ощадливості тепла, зокрема так звані теплі кредити для населення. Однак цього замало. Щоб розумно економити паливо, потрібно спочатку порахувати втрачені гігакалорії тепла, додумались у Міністерстві житлово-комунального господарства. А після утеплення домівки ще й перевірити результат. Люди вже йдуть, беручи теплі кредити, впроваджуючи енергоефективність. Але нам дуже важливо, щоб на цьому ринку був взагалі не тільки можливості, не тільки кошти, а й відповідальність. Для цього в Україні можуть запровадити аудит енергоефективності. Робитимуть його сертифіковані компанії на вибір клієнта. Та ще й за помірну вартість, обіцяють чиновники. Однак таку потрібну на перший погляд ініціативу депутати не підтримали. Відправили на доопрацювання профільний комітет. Після чого взялись за проблему насильства в українських родинах. За питання інфраструктури, яким би мали присвятити ледь не увесь парламентський день, взялися вже після перерви. І нарешті створили державний фонд, щоправда, запрацює він з 2018 року. Що дорожній фонд передбачає? Це те, що всі податки, які раніше запроваджувалися і зараз ми плануємо запровадити, вони йшли не в загальний бюджет, а потім розпорошувалися на усі галузі, а конкретно на ремонт доріг. Фінансуватимуть фонди, які планувалося за рахунок мит і акцизних зборів. Щодо розподілення коштів. 60% надходжень витрачатимуть на дороги державного значення, 35% – місцевого і 5% – на безпеку руху. Білорусь готова посприяти Україні в організації та проведенні місцевих виборів на Донбасі. Про це заявив президент Олександр Лукашенко. Політик запевнив, його країна грудьми захищає понад 1000 кілометрів українсько-білоруського кордону, де потоком йдуть зброя та вибухівка. Керманич скористався нагодою продемонструвати почуття гумору. Зокрема, вирішив розказати пресі про методи виховання свого сина. Каже, дозволяє нащадку проводити за комп'ютером не більше години на тиждень. На завершення білоруський лідер поділився з російськими журналістами власною версією розпаду СРСР, каже, радянським жінкам забракло прального порошку. Свою першу зустріч новообраний президент США Дональд Трамп провів із прем'єр-міністром Японії Сіндзо Абе. Той напередодні прибув до Нью-Йорка на переговори з майбутнім главою Білого Дому. Під час передвиборчої кампанії чимало заяв Трампа викликали занепокоєння у Токіо. Приміром те, що Японія та Південна Корея повинні докладати більше зусиль для власного захисту, передусім від потенційної загрози з боку Північної Кореї. Також республіканець неодноразово наголошував, Токіо та Сеул замало платять американському військовому контингенту у регіоні. Ці слова Трамп повторив і під час зустрічі з Абе, а ще засудив торговельну угоду, яку свого часу уклав Барак Обама з Японією та іншими країнами Азійсько-Тихоокеанського регіону. Тим часом Барак Обама вирушив у своє останнє турне на посаді президента Сполучених Штатів. Нині він прилетів до Берліна на двосторонні переговори з канцлером Ангелою Меркель. Порядок денний зустрічі незмінний, політичний тиск на Росію, криза на сході України та війна у Сирії. Не змогли політики обійти увагою результати нещодавніх виборів президента США. Виступаючи напередодні у Греції, Обама заявив, боятися Дональда Трампа не варто. Та запевнив, і США, і НАТО залишаться вагомими гравцями на світовій політичній арені. Вже завтра до Меркель і Обами долучаться президент Франції Франсуа Олланд та глави урядів Великої Британії, Іспанії та Італії. Упродовж останніх років ми зробили історичний внесок у розвиток НАТО, посилили американську присутність в Європі. Нинішній альянс – найбільший військовий блок у світі. Прихильність Вашингтона до Північно-Атлантичного договору була помітна попередні 70 років. І я певен, за будь-якої влади, будь це демократи чи республіканці, тенденція продовжиться. Америка ніколи не залишить непризволяще своїх союзників. На цьому все. Я вам бажаю лише гарних новин і бережіть себе. До зустрічі.